Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Законопроект про реструктуризацію валютних кредитів можуть переголосувати у четвер. Саме тоді парламентарі, ймовірно, зберуться на позачергове засідання. Нагадаю, скандальний документ нардепи ухвалили минулого тижня. Експерти ж переконують, він популістський і, якщо запрацює, поглибить банківську кризу в Україні. Бонус для валютних позичальників виліться у крах банківської системи, так коментують українські експерти нещодавне рішення Верховної Ради ухвалити скандальний закон про реструктуризацію кредитів в інвалюті. Мовляв, документ системно проблеми не вирішує, навпаки, поглибить фінансову кризу, додавши комерційним банкам додаткового навантаження. Бо ж ресурсу для погашення чужих позичок у них немає. А так звана грошова діра, яка може утворитись, за різними оцінками, становить від 30 до 90 мільярдів гривень. Аналітики ж кажуть, парламентарі перевищили свої повноваження, бо ж Нацбанк міг вирішити це питання самостійно. Це має бути довгострокове рефінансування, десь на 5-6 років, на рік розмір його 7-8 мільярдів. Якщо брати розмір емісії, які здійснює Національний банк, це десь на рівні 10-8%. Депутатам скандальний закон може коштувати рейтингів, певні аналітики, адже валютних позичальників у рази менше, аніж тих таки депозитних вкладників. Хто не платив, той не розумніший. Це одне з таких головних правил, яке не можна порушувати в фінансовій діяльності, тому що це приводить до повного підриву довіри до системи. Виправлятися ж нардепи будуть уже цього четверга. Саме тоді зберуться позапланово у сесійній залі для переголосування закону. Принаймні, такою інформацією поділився лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Хоч наголосив, остаточне рішення щодо засідання буде прийнято лише завтра на Раді коаліції. Донецька область лишилася без даїшників. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав указ про звільнення всього штату Державтоінспекції області, тобто 625 людей. Таке рішення очільник МВС пояснює необхідністю переатестувати всю структуру через численне хабарництво та зловживання службовими повноваженнями. Надалі на Донеччині збираються створити поліцейський патруль на кшталт, як у Києві. Старі ж кадри зможуть переатестовуватися, пройшовши спеціальні випробування на професійну придатність та перевірки на поліграфах. А військових перевдягнуть у нову форму. Камуфляж презентували в адміністрації президента. У нього оновлений малюнок та специфічна фарба. Крім того, форма індивідуальна для кожного бійця. Нагадаю, раніше в Міністерстві оборони заявляли, що цього року придбають 450 тисяч літніх і 250 зимових комплектів убрання для військових. А в зоні АТО запрацювала електронна система пропусків, повідомляють у Службі безпеки України. Заяву на перепустку можна відправити звичайною чи електронною поштою в координаційні центри або заповнити відповідний бланк на місці. Після реєстрації охочим потрапити в зону ведення бойових дій пропонується вказати паспортні дані, місце проживання та реєстрації, надіслати фото, а також повідомити про мету та маршрут переміщення на окуповані території. В СБУ переконані, електронна система дозволить позбутися черг на пропускних пунктах і подолати корупцію під час видачі перепусток. Електроенергія знову приносить прибуток. Україна отримала 70,5 мільйонів доларів від продажу струму із початку року. Тоді як сама придбала електрики на трохи менше 50 мільйонів, заявляють у Державній фіскальній службі. Головний імпортер української електроенергії – Угорщина. Туди поставили світла на 69 мільйонів доларів та ще на мільйон у Словаччину. Сама ж Україна купує струм переважно в Росії. Майже 900 мільйонів доларів витратила Україна на закупівлю вугілля від початку року, підрахували у Державній фіскальній службі. Найбільшими імпортерами твердого палива стали Росія, США та Австралія. Зокрема, у сусідній федерації за поставки палива вже виплатили 364 мільйони доларів. Американці – майже 230 мільйонів і Австралії – 70 мільйонів доларів. На інші країни імпортери за поставки палива припадає майже 200 мільйонів. Нагадаю, українська промисловість порівняно із першим півріччя минулого року більш як удвічі знизила видобуток кам'яного вугілля та антрацитів.
Росія встановить квоту на експорт української продукції. Про це повідомив заступник міністра економічного розвитку Федерації Олексій Ліхачов. Мовляв, граничну кількість запроваджують для товарів із групи ризику в разі імплементації угоди про асоціацію України з ЄС. Зі всієї продукції, що надходитиме за надлишком квот, братимуть мито. Нагадаю, раніше Москва висунула свої вимоги до угоди про асоціацію України з ЄС за 6 пунктами та розраховує на черговий раунд переговорів у липні. Старий світ натомість запевняє, застосування угоди заплановане на 1 січня 2016 року і без жодних перенесень. Європарламент готовий продовжити санкції проти Росії наступного року. Про це повідомив його голова Мартін Шульц. І додав, якби Москва дотрималася мінських домовленостей від 12 лютого, обмеження були би скасовані вже зараз. Та за будь-яких обставин Європарламент підтримує загальний вектор тиску Брюсселю на Кремль. Нагадаю, 3 липня президент України Петро Порошенко закликав світову спільноту до нових санкцій проти Росії в разі зриву мінських угод. А грецький міністр фінансів Яніс Варуфакіс іде у відставку. Посаду залишає через небажання Єврогрупи продовжувати переговори з Афінами за його участі. Раніше Варуфакіс оголосив про свою можливу відставку, якщо країна скаже «так» угоді з кредиторами. Ім'я наступника глави Мінфіну оголосять найближчим часом, одразу по завершенню засідання лідерів парламентських фракцій. Серед імовірних кандидатів на посаду грецькі ЗМІ називають першого заступника міністра із міжнародних економічних зв'язків. А нагадаю, вчора греки проголосували проти умов, які висувають міжнародні кредитори. Влада виступає за реструктуризацію та списання щонайменше 30% попередніх зобов'язань. Натомість Єврогрупа, ЄЦБ та МВФ будь-який перегляд боргів відкидають. На тлі нестабільності після референдуму курс євро відносно долара пішов униз, знизився на понад 1,5%. Поліція розібрала барикади протестувальників у Єревані. Проспект Баграмяна, що став епіцентром масових акцій протесту проти подорожчання електроенергії, нині майже вільний. Раніше правоохоронні органи попереджали демонстрантів, що ті мають звільнити проспект до 12:30. В іншому разі поліція зробить це сама. Нині протестувальники в роботу правоохоронців не втручаються. Замість сміттєвих баків люди розтягнули канат, який перешкоджає руху транспорту. Нагадаю, 4 липня учасники акції протесту висунули ультиматум вірменській владі. Якщо їхні вимоги щодо зменшення тарифів не виконують, люди щодня просуватимуть барикади до резиденції президента на один крок. І є претенденти на звання найкращого європейського автомобіля. Список учасників щорічного конкурсу оприлюднили на офіційному сайті Car of the Year. Цього року за перемогу боротиметься 40 машин. За правилами конкурсу брати участь можуть лише нові авто, які встигли вийти на ринки щонайменше 5 країн або з'являлися там протягом року. Найбільш широко представлені марки Renault, Audi, Mazda, Ford і Mercedes. 7 фіналістів оголосять 14 грудня. Нагадаю, нині володар титулу «Європейський автомобіль року» – це Volkswagen Passat. І це була остання інформація цього випуску. Залишайтеся з нами. Ще більше новин на нашому сайті FBC.net.ua. Залишайтеся, побачимось.